Як списати величезні борги так, приблизно 100 мільярдів, щоб ніхто ніколи не здогадався? Складна задачка. А якби цю задачку я задавала держслужбовцю, то він відповів би дуже швидко. Прийняти законопроєкт. Просто замість списання говориш заходи, спрямовані на подолання, а замість боргів – кризових явищ. І ще разом приймаєш його із законом про деолігархізацію, про який точно всі говоритимуть. І вуаля! Кращий рецепт списання боргів готовий. Мене звати Катерина Даценко. Це програма, в якій ми розбиратимемо, що ж політики роблять у Верховній Раді і як це впливає на нас із вами. Проблема є, вона не настільки критична, як я хочу показати, але для вирішення цієї проблеми ми готуємо зараз законопроект про врегулювання цієї заборгованості, який буде передбачати механізми реструктуризації, механізми, де буде врегулювання боргів теплокомуненерго перед НАК «Нафтогазом». І я сподіваюся, що ближчим часом цей законопроект буде в Верховній Раді, і ця проблема буде вирішена. Отож, почнемо спочатку. Тут голова комітету енергетики Андрій Герус говорить про те, що теплокомуненерго винні гроші перед «Нафтогазом», величезну суму грошей. Але насправді не лише тепловики винні, просто у них борг найбільший. Взагалі борг перед «Нафтогазом», відповідно за газ, складається із трьох частин. Винні – теплопостачальні компанії, це переважно комунальні підприємства, газорозподільні компанії або облгази, та газопостачальні компанії або газбути. Близько 70% облгазів та газбутів належать до регіональної газової компанії олігарха Дмитра Фірташа. Закон, який прийняли 14 липня цього року із дуже складною назвою. Про заходи, спрямовані на подолання кризових явищ та забезпечення фінансової стабільності на ринку природного газу. Анонсували як допомогу тепловикам. Ну, бо в них борг перед «Нафтогазом» 47,4 мільярди гривень. Але це лише половина усього перед ними боргу. З тепловиками і їхнім боргом перед НАК «Нафтогазом» там взагалі складна ситуація, тому що їхній борг пов'язаний із державним регулюванням, із заниженими тарифами, тому ми краще розберемо сам закон. І чому він не про допомогу, а більше про списання і реструктуризацію, що це за звір, ми теж розкажемо, величезних сум боргів. І не тільки тепловикам. Була пропозиція, давайте ми визнаємо, що ці борги теплокомуненерго ніколи не покриють. Вони великою мірою були утворені з провини держави, регулювання якої просто відставало від змін ціни на газ, тому треба списати ці борги. Це хороша, правильна пропозиція і, в принципі, власне, з цією ідеєю початково в комітеті почалося це обговорення. Але потім, коли дійшло до напрацювання фінального тексту законопроекту, до законопроекту додали ще один великий борг – про борги, які утворені облгазами та газзбутами. Давайте визнаємо чесно. Облгази є прибутковими компаніями. Олігарх Фірташ заробляє мільярди на облгазах. Ми так само знаємо, що газ крадуть. Ми знаємо, що газ витікає в невідомому напрямку. І ми замість того, аби розслідувати, власне, а де вони маніпулюють, а де вони здійснюють ті чи інші шахрайські дії, на це закриваємо очі, а тільки визнаємо блок провини з боку держави. Якщо перша частина боргу належить тепловикам, то друга частина боргу належить облгазам і газбутам. Це такі підприємства, які доставляють нам із вами газ до помешкань. Загальна сума боргу становить близько 50 мільярдів гривень. Але ця сума може значно зрости за допомогою деяких пунктів у вже прийнятому законі. Наприклад, у законі сказано врегулювати різниці між фактично обґрунтованою вартістю послуг з розподілу природного газу та тарифами на розподіл природного газу. Так, розумію, що складно, але спробую пояснити. Є орган, який встановлює тарифи на газ, тобто скільки ми платимо за кубометр. Але облгази чомусь вирішили, що цей тариф замалий, і він не покриває повністю вартість їхніх послуг. Тому, за їхньою логікою, хтось має цю різницю компенсувати. І це, за допомогою цього закону, зараз робиться за рахунок держбюджету. І це все за 6 років. Яка сума, запитаєте ви? А хто ж знає? В тому і суть, що розрахувати можна різну суму. Тобто облгази не доплачували, а їм тепер списують. Цей пункт прописаний у статті 4, де загалом описані ситуації врегулювання, ну або по-простому списання. І там ще багато цікавого.
У цій же статті, цитую, неоплаченої вартості обсягів природного газу, відображеної в обліку постачальників природного газу. Так, це незрозумілі канцеляризми, якими дуже люблять писати посадовці. У цьому пункті йдеться про борг, який дописали українцям через те, що Кабінет міністрів України декілька разів не міг нормально прийняти постанову про те, що люди, в яких немає лічильників, споживають газу менше. З 2014 року Кабмін своїм рішенням знижував норми споживання газу, починаючи з 9,8 кубів на людину, яка використовує на плиту, і понизив в результаті до 3,28 на місяць на людину. І здавалося людям, що от їм знизили тарифи, і всі заспокоювалися, тому що не треба було ставити лічильники. Виявилося, що цих багато років, вже більше 6 років, облгази нараховували за високими нормами споживання, які діяли до 2014 року, тобто 9,8 кубів. І фактично завищували обсяги споживання населенням. І коли люди хотіли, наприклад, змінити постачальника, то їм виставляли рахунки за додаткові обсяги, щоб вони оплатили оцю різницю, яка фактично тайно нараховувалася цим споживачам. Але за період дії постанови, коли люди без лічильників мали норму в 3,3 кубометри, їм заднім числом нарахували 9,8. І потім при отриманні платіжок почала з'являтися ось така додаткова графа з кількома тисячами. Незважаючи на те, що суд вже пізніше скасував ці рішення, облгази не мали жодної підстави до моменту скасування судом цих рішень нараховувати ці зайві обсяги. Наступний пункт – заборгованості постачальника природного газу в межах обсягів проведення до стандартних умов за методикою визначення питомих втрат природного газу. Тут говориться про температурні коефіцієнти. Це різниця між об'ємом газу в залежності від пори року. Трохи фізики. Взимку газ звужується, а влітку розширюється. Відповідно, щоб доставити його вам до помешкання, взимку і самого газу потрібно більше. Але маленький лайфхак. Ці температурні коефіцієнти уже вписані в наші з вами платіжки. Однак у 2018 році деякі облгази вирішили вписати їх додатковою графою. Аби ми ще раз заплатили. Використали 300 кубів газу. Але платіжка прийшла, ніби ми використали 312 кубів. Тобто нам застосували коефіцієнт 1,04. Оці 12 кубів по 8,55 – це ті гроші, які я переплачу. Будь ласка, я подаю 181 по лічильнику. Вони мені коефіцієнт 1,04. І відтоді виходить, що на 7 кубів 24, 7,2 вони в сотих приводять, мені треба платити більше. Тобто десь порядка 63 гривень. Хто у 2018-2019 році отримав платіжки за газ, той пам'ятає про дивно дораховані коефіцієнти із окремою графою. За логікою облгазів, хто не платив, той утворював борг. Але насправді ці борги не людей. Адже «Нафтогаз» вже дав газ облгазам, а облгази говорять, люди теплові коефіцієнти не доплатили і ми не доплатимо. Але ж ви пам'ятаєте, що ці коефіцієнти включені у платіжки. Просто газ вже взятий, але гроші облгаз «Нафтогазу» не віддав. І це їхній борг. А тепер про головне – врегулювання цих боргів, точніше списання. Якщо брати загальну суму, то за ці теплові коефіцієнти і оці норми споживання людей без лічильника, то загальна сума боргу набігає близько 10 мільярдів. Я кажу близько, бо аудиту ніхто і ніколи не проводив. І за цим законом ці 10 мільярдів теж списують. Хоча, як ми вже казали, вони нараховані незаконно. А тепер поговоримо про реструктуризацію. Простими словами, це беруть борг і розбивають на декілька місяців і виплачують його. Але найцікавіше в цьому пункті не сама реструктуризація, а терміни. Борг можна розбити на 72 місяці, 84 або в окремих випадках 180. 72 місяці – це 6 років, 180 місяців – це 15 років. 15!
Тож реструктуризують борг облгазів перед «Укрстрансгазом», який надавав труби до кінця 2019-го, та оператором газотранспортних систем, який надає труби від початку 2020-го і дотепер. Що це за труби? Це труби, по яких газ йде від «Нафтогазу» до облгазів та газбутів і потім до людей. «Укртрансгазу» винні 43,8 мільярди, а оператору ГТС… Сукупний борг облгазів перед компанією сягнув 9,2 мільярда гривень. Найбільшими боржниками оператора ГТС залишається облгази групи РГК, чий сукупний борг становить 6,7 мільярда гривень. Група РГК або регіональна газова компанія – це компанія олігарха Дмитра Фірташа. В цьому пункті, як і в інших пунктах, більшу частину боргу заборгували саме вони. З одного боку, чи треба нам допомогти громадянам, допомогти містам вирішити проблему з теплокомуненерго? Ну, звичайно, треба. Ніхто ж не буде з цим сперечатися. Та? З іншого боку, чи хочемо ми списати десятки мільярдів боргів Фірташу? Я особисто не хочу. Але фактично депутатів поставили перед вибором. А тепловики, про які згадував на початку Андрій Герус, розташовані не в основній частині закону, а в прикінцевих положеннях. В будь-якому випадку ці борги списують чи реструктуризовують, але все це робитиметься за рахунок державного бюджету. Ну або наших з вами податків. Так, навіть якщо борги розбиватимуть на декілька частин, гроші звідкось потрібно брати або кредит з держбюджету, або знову дописувати вам у платіжки. Ми зверталися до регіональної газової компанії Дмитра Фірташа. Вони нам не відповіли. Ми говорили з Андрієм Герусом. Він був більш говорливим, але сказати нам особисто на камеру нічого не захотів, а лише скинув відео із Верховної Ради, в якій він щось пояснює і сказав, що додати йому немає чого. Отож, відео Андрія Геруса. Об'єктивно, ані споживачі, ані органи місцевої влади, ані самі підприємства не винні в цих боргах. Так само там врегульовуються борги облгазів, зокрема, облгази бувало виставляли громадянам так звані температурні коефіцієнти і писали в платіжки. Ми цим законопроектом робимо так, щоб, незважаючи на відповідні судові рішення, для кінцевих споживачів в платіжку ніяких додаткових платежів не лягало і не відбувалося підвищення тарифів. Майже підсумки. Це президентський законопроект і, до речі, вже підписаний Офісом Президента. Готували його «Слуги народу», але голосували за нього майже всі партії, там за виключенням деяких. В чому суть? Станом на 2021 рік, 1 червня, загальна сума заборгованості перед НАК «Нафтогазом» становить 127 мільярдів гривень. Це майже як річний бюджет Міністерства оборони. І така схожа ситуація була у 2013 році. Тоді заборгованість теж списали. І списують зараз. Але проблему це не вирішує, бо списують за рахунок нашого державного бюджету. І боляче буде довго.